17:00, час новин на телеканалі ЮА Суми. Мої вітання. У селі Марківка Білопільського району близько 50 селян, власників земельних паїв, зібрались через те, що новий орендар земель в їхньому селі не розрахувався за попередній період, а також змушує підписувати пусті додаткові угоди. Підписуйте з нами договір. Ось це їхній договір, це абсурдна бумажка. Ми не знаємо, з ким даже ми її підписуємо. Тут, ну, це нічого. Він каже, що підписуйте, ми подумаємо, може вам заплатимо 12%. Ну як це подумати? Це ж люди, які надіються, пенсіонери, вони живуть із цієї бумажки. А він оце каже, ми подумаємо, може заплатимо. У нас тут 4 паї. На сьогоднішній день я не отримав взагалі грошей. Доброго дня. Я дзвоню з села Марківка Білопільського району. Тут люди збиралися з приводу того, що дають підписувати пусті бланки, незаповнені додаткові угоди, договорів. Вони з цим не згодні, тому що, в принципі, там можна після того, як люди підпишуть, можуть внести зміни без їхньої згоди, так би мовити. Директора немає. Що ви можете сказати з цього приводу? Вам відома ця ситуація? Я ніяких коментарів не даю, я запишу вашу заявку, з вами зв'яжуся. Кабінет директора представника компанії був порожній, наразі ми не маємо коментаря орендаря, намагаємось його отримати. В Охтирському районі стався вилив нафти. Про це повідомляють в Держекоінспекції Сумської області. Сталося це внаслідок розгерметизації нафтопроводу Бугрувати-Рибальці, Бугруватівського родовища Охтирка-Нафтогаз, ПАТ «Укрнафта». Це землі Чернеччинської ОТГ Охтирського району. Площа ділянки, по якій розлились нафтопродукти – 1 кілометр 260 метрів квадратних. Відібрані проби ґрунту. І наразі ці ґрунти доставлені у наш відділ лабораторно-інструментального контролю для проведення вимірювань. Аналіз ґрунтів проводиться в залежності від якості проби. Зараз сніг, проби вологі, і після того, як буде проба підготовка завершена, буде проведений аналіз. Це може бути і тиждень, і два, і ну, максимум може до 3 тижнів. Наразі проводяться роботи силами НГБУ, за нашою інформацією, по ліквідації забруднення. Розмір витоку 16 соток десь приблизно. Були там вже екологи, правоохоронні органи. На території бувшої Кардашівської сільської ради, ну, нинішнього Кардашівського старостинського округу. Це не порив, там новий трубопровод іде, а було намагання на металолом збити чи кран, чи що, і там воно чвіркали тут саме. В общем, намагалися металоломщики вкрасти тут. До ПАТ «Укрнафта» ми направили інформаційний запит, аби дізнатися про причини витоку та що робитимуть далі. Котельня Північного промвузла хоче підвищити тарифи на опалення для населення більш ніж на 40% і становитиме тариф на опалення 49 гривень 74 копійки за квадратний метр. Наразі ж їхній тариф майже 34 гривні. Відповідний проєкт КППВ з листопада намагається узгодити в Департаменті інфраструктури Сумської міськради. Проєкт також передбачає для будинків з лічильниками вартість тепла на 43% дорожче. Тарифи, які пропонує котельня Північного промвузла, вище прийнятих цього місяця тарифів суми теплоенерго на суму до 20% в залежності від категорії споживання. У департаменті інфраструктури розповіли, що за останні півроку документ двічі повертали на доопрацювання. Головна вимога департаменту – зменшити виробничі витрати і, відповідно, тарифи. Тарифи повинні затверджуватися НКРЕКП, но НКРЕКП відмовила котельні Північного промвузла через те, що не всі теплові пункти у них обладнані лічильниками. Через те вони звернулися задля того, щоб виконавчий комітет Сумської міської ради розглянув і затвердив тарифи, які вони надали згідно своїх розрахунків. Тарифи, як на наш погляд, завищені, вони вищі навіть тих, які затвердила НКРЕКП суми теплоенерго. Останнього варіанту тарифів, які б мали бути затверджені на виконавчому комітеті, сьогодні департаментом інфраструктури не отримано. Ми маємо дуже різні технологічні цикли. Технологія виробництва на суми теплоенерго – це з одного об'єму газу ми отримуємо два види продукції – це електроенергія та теплоенергія. У нас на котельні Північного промвузла цього не передбачається. Ми можемо виробляти тільки теплову енергію. Тому наш тариф буде відрізнятися, плановий тариф, на 10% від суми теплоенерго.
Він буде більше. Наші тарифи не переглядалися з 13-го року, вже більше, ніж 5 років. У нас заборгованість дуже велика за природний газ, за електроенергію, за заробітну плату. Ми не можемо здійснювати свою господарську діяльність. Ну, ми зараз готуємо відповідь, зараз ми покажемо ті статті витрат, на які ми зможемо знижувати. Черговий варіант тарифів котельня північного промвузла збирається відправити департаменту інфраструктури наступного тижня. Лікарі первинної ланки переходять на новий формат роботи – електронну картку. Впродовж року також запрацюють електронний рецепт, електронне направлення, електронна картка та електронний лікарняний. Про це розповів Сергій Бутенко, начальник управління охорони здоров'я Сумської ОДА. У 2020 році цими послугами, а також програмою «Доступні ліки» не зможуть користуватися люди, які не уклали договір з лікарем. Укласти її можна до кінця 2019 року. Хто не підпише до кінця 2019 року, які ризики з 2020 року? З 2020 року вступає в силу нове законодавство, де на вторинну ланку, тобто це в міські заклади, де є стаціонар, можна буде потрапити лише за направленням лікаря з первинної ланки. Якщо такого направлення не буде, то міська лікарня, районна лікарня не зобов'язана приймати такого пацієнта за його бажанням. Усього на Сумщині декларації з лікарями підписали понад 760 тисяч людей. 98% медичних закладів первинної ланки області подали заяви до Національної служби здоров'я. У конгрес-центрі СумДУ відбувся обласний етап міжнародних змагань «Роботрафік-2019». Їх мета – популяризація науково-технічної творчості, робототехніки і електроніки, а також формування у молоді навичок безпеки дорожнього руху. На змаганнях була моя колега Анна Книш. Цього року участь від Сумщини беруть 4 команди, 3 з обласного центру і одна із Глухова. Переможця обласного етапу будуть рекомендувати до участі у наступному всеукраїнському етапі. Учасники змагань – учні 6-11 класів. Данило минулого року представляв Сумщину на всеукраїнському етапі в Києві. Здобув з командою перемогу у 2 номінаціях – у тестуванні на правила дорожнього руху і в захисті проєктів з покращення дорожнього руху. Юнак показує свою розробку. Це автономна модель транспортного засобу, ну саме автомобіля, який повинен без впливу людини самостійно пройти модель, яку ви бачите, модель міста, саме цю дорогу з усіма світлофорами і іншими перешкодами. Цю розробку було зробити складно, тому що є дуже багато моментів, які не регулюються правилами конкурсу. Тут дуже велика свобода дій, і саме обирати, що і як реалізувати та як добитися того чи іного результату, дуже складно підібрати, що необхідне. Ми витратили на підготовку близько 2 місяців. 11-класник Владислав Рябуха приїхав з командою із Глухова. Участь у змаганнях «Роботрафік» бере вперше. В цю роботу ми потратили дуже велику кількість часу, декілька не спали ночей. Цікаво те, що працювали дуже плідно, але в виробництві автомобіля самого є багато, дуже багато проблем. Так як це механіка, це електроніка, потрібні знання, це програмування. Якщо ви цього не знаєте, треба вчитися. Вчитися треба дуже багато, але так, це дуже цікаве, скажімо так, завдання. Я б хотів би, щоб більше таких конкурсів проводилося саме в Україні. Найскладніша на задньому плані, якщо ви бачите, це категорія руху за моделлю міського транспорту. Складність в тому, що машини не керуються операторами, вони автономні, самостійні, тобто рішення приймають самі автівки. Більш проста категорія – це швидкісна траса на праворуч від мене. Там змагання на час чи на швидкість. Третя категорія для учасників – це, звісно, знання правил дорожнього руху. Це міжнародні змагання, які були започатковані Технеоном 10 років тому. І вони призвані для того, щоб підвищити мотивацію до відношення пішоходів на дорогах, тобто поведінки водіїв, а також поєднання їх з інформаційними технологіями. В Україні вони з'явилися рік тому. В цьому році ми зробили регіональний етап,
І вже перші змагання пройшли в Херсоні, зараз у Сумах, потім Чернівці, Дніпро, Одеса. Взагалі 8 центрів по Україні, там, де пройдуть ці змагання в цьому році. Анна Книж, Сергій Лазаренко, новини на ЮА Суми. Наразі це все, що ми підготували для вас. Наступний випуск о 19:00. Не пропустіть.